Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. У перші віки южний берег Крима був греческий. Туди заганяли на каторжні роботи, і в тому числі і монахів, і священників. Яку роль в історії церкви зіграла ця ситуація? Колись із теплої Греції, в принципі, не такий ж холодний южний берег Крима, направляли туди тих, кого хотіли наказувати або відтягнути їх від тих событий. Но іменно там, на южному березі Крима, формувався в будущому такий зародок, який потім поміг будущому святителю і князеві Київської Русі Владимиру прийняти хрещення в Херсонесі. Но іменно там, на тих берегах, і формувалися перші паростки великої православної культури і навіть язика, де Кирил і Мефодій чудно знайшли на южний берег Крима який язик. Порозуміли, що не лише вони, а й попитки зробити, перевести священне писання на слав'янський язик, уже хтось робив і другий. Крім того, від Інкермана вони взяли мощі священномученика Климента, котрого вони знайшли у Інкермані в Криму, вони взяли з собою на Моравію. І коли задумали піти у Рим до єпископа Римського, то взявши з собою мощі третього єпископа Рима, це був такий великий праздник для Латинської церкви, що папа готовий був все їм дозволити за то велике дарування, що вони принесли. Частичка священномученика Климента Римського маємо і ми в кафедральному соборі міста Ужгорода у Нижньому храмі Воздвиженському. Та коли прийшли вони в Рим, то папа Римський дозволив їм все, і богослуження на слав'янському, і переводи благословив, і Мефодія возвів у сан архієрейський. Є інформація, що Кирила возвели у сан архієрея. Ну так і іначе Кирил там спочив. А мощі священомученика Климента Римського, взяті із южного берега Крима, послужили унікальним дипломатичним підходом, по котрому восточні православні греческі люди, Кирил і Мефодій, получили від єпископа Римського право на латинській території проповідувати слово по-слав'янськи, перевести богослуження на слав'янський язик і кириличний. І то людям проповідувати і служити вже не латинську месу, а іменно православну греческу літургію. І тому, коли деякі із наших греко-католиків кажуть, Кирил і Мефодій були наші, не були ніколи ваші, оскільки унія Ужгородська має 350 формально, а то ще менше. Брестська 400, а православ'я має 1150 років. Так, які вони були греко-католики. Крім того, в той час дійсно церква не була розділена. І факт того, що єпископ Римський або єпископ Рима возвели в сан архієпископа Мефодія, абсолютно нічого не означає. Но вони возвели його в сан єпископа, щоб він став православним, з восточно-греческим духом, з православною греческою літургією і з усім тим багатством восточної культури. То які вони латинники ісключено, вони того слав'ян вивели, а які вони уніяти? Вони могли тоді вже заключити самі унію. Унію вони не зробили. Вони создали восточне православ'я на моравських землях і на землях Карпатської Русі. І то, що вони тоді посадили, і донині ніхто не може вирвати. В генетиці нашій маємо Кирило-Мефодіївське наслідство і святоє православ'я. На цьому завершуємо передачу «Живий русинський язик». З вами була я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Будьте здорові! З Богом святим!